На російсько-українському кордоні все спокійно. Про це заявили у Луганському прикордонному загоні. За останню добу жодного випадку перевезення зброї чи пересування військової техніки не було. Щоправда, затримали та повернули до Росії 5 її громадян. У 4 не було з собою грошей для перебування в Україні. Ще один не зміг пояснити, з якою метою перетинає кордон. Автомобільних черг не було. В пунктах пропуску, зокрема в автомобільних, а також в місцевих пунктах пропуску, проводяться заходи з посиленого прикордонного контролю. Прикордонники проводять опитування і з'ясовують мету запланованого перебування на території України. Піддаються огляду транспортні засоби з використанням службових собак та технічних засобів прикордонного контролю. Ці заходи також проводяться як в автомобільних пунктах, так і в залізничних. Нету ніяких бігів. Нічого ми там не бачили. Абсолютно ні. Свобода, спокійна життя йде. Обикновенна життя там йде. Там нікого немає. Ніяких біженців, ніхто нікуди не біги. Там дуже хорошо, не то що. Їдуть, заправився. До родителей едут. Ну, чтоб всю перемешку. Наши там живут, ихние здесь живут.